Президент відвідав село Роботине, що на Запорізькому напрямку, місце, де українські сили вклинилися в російську оборону. Це фактично впритул до лінії фронту. Володимир Зеленський прямо в укріпленнях поспілкувався з бійцями. Запоріжжя, південний фронт, село Роботине. Важка передова в місці, де вдалося відтиснути росіян. Усе довкола прострілюється, ворог оточує з кількох боків. Саме сюди сьогодні приїхав президент. Бійці стикаються з Володимиром Зеленським в укритті і дивуються. Ніколи не очікував, що зустріну ще вас також, як і він. Все нормально. Тернопіль. Хмельниччина, Рівненщина. Ти не пам'ятаєш, де? Ні, родився на Хмельниччині, живу в Рівненщині. Роботине – це фланг плацдарму, який залишився після наступу ЗСУ. Для росіян, схоже, принципово його відбити. Тож сюди тиснуть. Фронт тут важкий. Втім, попри всі атаки та обстріли, бійці 65-ї бригади тримають тут оборону. По-перше, маю велику честь сьогодні бути тут, підтримати вас і нагородити хлопці. Наші воїни на ваших плечах, така складна вирішальна місія відбити ворога і перемогти в цій війні. Президент дізнався про оперативну ситуацію, поспілкувався з бійцями, які безпосередньо відбивають ворожі атаки, та особисто нагородив героїв за їхню звитягу. Одного бійця – Хрестом бойових заслуг, одного – орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня, ще 3 орденами за мужність 3-го ступеня. Всі адекватні люди в світі розуміють, що у вас найскладніша робота, і всі українці вам пишаються. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам. Дуже вітаю. Українська народа, пане президенте, користуючи нагоду, вишиврон 130-го окремого батальйону хочу вручити вам на згадку. Дуже приємно, дуже дякую вам. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.